Вони вкладають мільйони в масштабне будівництво посеред історичного центру Києва. Та хто ці люди, не знає навіть директор компанії-забудовниці, кінці якої в офшорній зоні. Ми продовжуємо серію сюжетів про спорудження гігантського комплексу в Старому Києві на місці Сінного базару, проти зведення якого мешканці, архітектори ба навіть чиновники в мерії, однак спинити його не можуть. Натомість із активістами і журналістами, які починають розслідувати забудову Сінного, може й випадково, але трапляються різні прикрості. То хто ж насправді стоїть за цим будівництвом? Відповідей шукала Яна Брензей. У цій непоказній будівлі в середмісті Києва має міститися офіс будівельного гіганта. Добрий день. Скажіть, будь ласка, компанія Emporium Properties де знаходиться? Тут такого нету. Не повіривши на слово, бо саме за цією адресою зареєстрована компанія, вирішую пошукати. Так, тут туалет, тут лікування алкогольної залежності. На другому поверсі до нас підходить ще один охоронець. Здравствуйте. Добрий день. Кого ти ищете? Так, компанію Emporium Properties. У нас нет такої компанії. Ви ніколи про неї не чули? Кореспонденція сюди не найти. Це какая-то ошибка. У нас нет такої фірми. Беруся дзвонити на офіційний номер компанії. Алло. Алло, доброго дня. Це компанія Emporium Properties? Да. Намагаюся дізнатися, де ж насправді офіс забудовника. Жінка запевняє, там, де я і перебуваю. У мене на місці зараз нема. Що ви хочете? Компанія – це одна особа, це ви? Окрім вас, нікого більше на місці немає? На даний момент щось немає вже там нікого. Коли ж питаю, яку посаду вона обіймає в компанії, та кидає слухавку і більше її не бере. Все, бажання відпало розмовляти. Ну, ми писали листи, ми зверталися до керівника цієї компанії, телефонували, шукали їх тут, але реакція ви бачили. Нікого немає. Розшукувана нами компанія веде забудову в історичному центрі столиці. Зводить на місці найбільшого колись у Києві базару – Сінного – величезний комплекс. Його спорудження – чи не найскандальніше в столиці. Не лише через масштаби об'єкту, а передусім через те, з якими проблемами стикаються ті, хто суне свого носа в справи Сінного. Це був перший ринок, куди я ходила з мамою, ще тоді ми сметану пробували. Це той ринок, де я купила свою випускну сукню. Депутатка Київради Ольга Балицька вже півроку активно бореться із забудовою Сінного базару. Для неї це особисте, бо виросла на сусідній з ним вулиці. Зараз на місці Сінного зводять 14 будинків – від 6 до 22 поверхів. Проти виступають сусіди, бо певні – висотки затулять їм сонце. Район стане в тиснявах, не витримують електромережа та каналізація. Це самоубійство тут жити буде. Просто самоубійство. Проти міські активісти, бо зведення такого гіганта стане ще одним більмом на зовнішньому вигляді історичного центру Києва. З нас глузують відверто забудовники. Проти і у спілці архітекторів, бо будують, припускаючись купи порушень, надто високо і надто щільно. Це інакше, ніж культурний геноцид, не можна розцінювати. Проти депутатка Київради Балицька. Утім, зупинити спорудження вже понад рік ніхто не може. Забудовник має усі дозволи. Це є ще прикладом торжества на сьогоднішній день корупції та знахобнілості колишніх чиновників. Тільки-но Балицька взялася викривати порушення в забудові, під її вікнами з'явилася театралізована поховальна процесія. Труна, вінки, портрет депутатки. Про слово «безпека» після того, як відбулись похорони у мене по вікнах, вже не йдеться. І це був лише початок. Невдовзі до її заміського будинку прийшли з обшуками. Випадково, знову ж таки, серед цього Вишгородського району в рамках провадження проти випадкового чиновника вирішили випадково обшукати мою земельну ділянку. А згодом Балицька потрапила ще й до переліку із 20 осіб з усієї країни, яких має ретельно перевірити Національне агентство із запобігання корупції. Ось як це пояснює очільниця НАЗК. В даному випадку ніякої випадковості не було. До нас було звернення, на яке ми не реагувати не могли. У зверненні було вказана квартира, що перебуває у власності з 95-го року, а в декларації цієї інформації не було. Моя квартира, що перебуває у власності, я не знаю. Коли ж до справ Сінного взялися журналісти видання «Лівий берег», редакція двічі поспіль зазнала хакерських атак. Перший раз, коли опублікували висновок спілки архітекторів про незаконність забудови. Другий, коли написали про сумнівні обшуки в Балицької. Ще й до квартири батьків шеф-редакторки видання вдерлися невідомі.
пограбували якось дуже дивно, тому що, в принципі, нічого не взяли. Але, наприклад, дістали старі дитячі мої фотоальбоми і малюнки, які просто порвали на частинки і викинули посеред кімнати, щоб мама це побачила. І у випадку Кошкиної, і у випадку Балицької доказів, які прямо вказували на замовника цих атак, немає. Слідство триває. Утім, обидві впевнені, за цим стоїть забудовник Сінного. Погрози, проблеми і тиск, вони відбуваються постійно. Офіційно забудовує Сінний компанія «Емпоріум Пропертіс», офіс якої ми так і не змогли знайти за юридичною адресою. Ми зв'язалися з її директором. Він попросив надіслати запитання для інтерв'ю. Потому 3 тижні тиші. І лише в день виходу циклу в ефір сам зголосився на бесіду. Її призначив не в офісі, а у відділі продажів поряд із будмайданчиком. То, что вы видите, это не создает никакого дискомфорта и не нарушает концепцию прилежащих здесь зданий. Мы и наши проектанты, мы уверены, что никакой нагрузки на прилежащие улицы этот комплекс вообще не создаст. Ми питаємо, хто ж вклав стільки грошей, аби звести в історичному центрі цей гігантський комплекс? Бо компанія створена з нуля і інших об'єктів у неї немає. Наша компанія створена конкретно під це строїтися. Да. Що відомо з відкритих джерел? Українська «Емпоріум Пропертіс» належить маловідомій британській компанії. Директорка – 28-річна кіпріотка. Британську ж фірму заснувала ще одна компанія – з Віргінських островів, зони офшорів. Кінців не знайти. Хто ж є справжнім власником Сінного? Питаємо в українського директора. Ну, мені навіть як чоловіку-менеджеру, який супроводжує об'єкт, ну, мені не особо цікаво, хто там знаходиться десь. Ви не знаєте, чи нам це не цікаво. Хто вас нанімав на роботу? А я по об'явленню, наймовий працівник. А де ж можете об'явлення, по об'явленню? В інтернеті? Так, да, звісно. Натомість шеф-редакторка видання «Лівий берег» Соня Кошкина впевнена. Закордонні компанії – то лише ширма, власники – українські. Насправді за цією будовою стоять колишні керівники однієї силових структур України в вузьких колах, скажімо так. Про це все всі абсолютно знають. Більше розповідає журналістка видання «Нове время» Галина Корба. У свіжій статті пише, за забудовою Сінного стоять люди, близькі до екс-генпрокурора Віталія Ярем. Він, здавалося б, колишній генпрокурор, але механізми, які задіяні проти людей, які виступають проти забудови Сінного ринку, такі, наче він зараз чинний генпрокурор. Тут таки в статті Корби з посиланням на програму «Наші гроші» зазначені конкретні прізвища тих, хто, на думку журналістів-розслідувачів, стоїть за Сінним. Анатолій Даниленко – заступник Ярема у ГПУ і в міліції. Геннадій Ільїн – колишній депутат Київради. Видання називають Ільїна та Даниленка бізнес-партнерами. Ільїн, до слова, був заступником директора компанії, яка свого часу і придбала землю під Сінним базаром. Нам вдалося з ним зв'язатися. Зверніться до засобів масової інформації, які називають мене кінцевим бенефіціаром. Але я таковим не являюсь. Я не маю будівельних майданчиків. Ви проплачений брудний журналіст. Яка у вас зарплата? Вас це не стосується, це не бюджетні кошти. Ну, так вас це не стосується підприємницька моя діяльність. То побачимо. Оце і увесь діалог. Документально довести, хто є власником скандальної забудови, нині неможливо. Як і спинити її, бо є всі дозволи. Законодательно і документально у нас є чітке підтвердження і розрішення на все, що ми тут строїмо. Утім, противники забудови не втямлять. Як воно може бути законним, якщо руйнує історичний центр столиці і псує її вигляд? Де замість дозволених 27 метрів зводять утричі вищі споруди. І Сінний не перший. Роками в охоронній зоні міста виростають свічки. Як врятувати старий Київ від таких забудов? Це можна зробити от так на раз. Чому, попри зміну можновладців у столиці, підхід «забудова понад усе» залишається незмінним? Дивіться вже завтра у підсумковій серії циклу. Яна Брензе, Дмитро Волошко, Андрій Шурин та Сергій Сивко. Програма «Вікна СТБ».